Стали відомі подробиці пограбування музею «Порохова вежа» у парку Шевченка. Вандали двічі за вихідні виламували двері та витягли з вітрин старовинні експонати. За словами доглядача музею, вкрадене представляє тільки історичну цінність, але не матеріальну. Були похищені кілька старинних монет 18 віку, моделі холодного середньовікового оружия, украли несколько ценных книг достаточно там по истории Одессы. Музей «Порохова вежа» – некомерційна установа, зазнає доглядач. Коштів на зарплату охоронцям немає. Наразі у музеї організували збір коштів на декілька більш надійних замків. Їхню вартість разом зі встановленням оцінюють у 3,5 тисячі гривень, дві з яких вже вдалося знайти. Співробітники звертаються по допомогу до всіх небайдужих з проханням підтримати музей. Наразі установа тимчасово не працює.